Експериментальне кільце облаштують зі спеціальних блоків, каже Андрій Дроздовський. За його словами, встановлять його на тиждень, у п'ятницю, 9 серпня. Виготовлена проектна документація, виготовлена схема, погоджена в поліції і затверджена сьогоднішнім рішенням міськвиконкому. А проектна документація на постійне кільце зараз на даний час виготовляється і буде так само впроваджено. В цьому році плануємо. За допомогою цього кільця хочуть зменшити кількість автопригод та уникнути скупчення приватного і громадського транспорту у цьому районі. Спочатку в експериментальному варіанті, значить, зробити кільцевий рух в цьому місці, подивитися, як буде здійснювати розв'язка при встановленні кільця, чи покращить проїзд транспорту. Після того, як підтвердиться цей експеримент, практично, значить, буде встановлено постійно в тому місці кільце і встановлено круговий рух транспорту. Я думаю, доречно, бо будуть якісь правила одні проїзду цього перехрестя і буде понятно, що хто кого пропускає. Я так проскакую, хто кому вигідніше, хто як хоче. Я конкретно за. Рух швидше всього, що напевно, що ускладнить. Треба думати, якусь паралельну робити дорогу об'їзну, щоб розвантажити, плюс Гаївський міст зремонтувати. А це може там якийсь мікроскопічний відсоток і дасть зручність, але поки його будуть робити, це буде теж навантаження, пробки і так далі. Зробити Гаївський міст, а тоді вже можна думати за то кільце. А то тут не почато, і там не почато. Постійно влада робить, хапається за що-небудь, і толку нема ніде.